Проєкт впроваджувався Кримською громадською республіканською організацією «Інститут громадянського суспільства». Наша організація працює з 2007 року в Криму, і її основними цілями є розбудова громадянського суспільства в Криму, сприяння європейської, євроатлантичної інтеграції України, підтримка культур корінних народів та національних меншин України. Зараз ми презентуємо результати проєкту «Символічне насильство в містах сучасної України», який реалізовувався за підтримки освітньої програми Міжнародного фонду відродження, за що ми їм щиро вдячні, оскільки без їх підтримки цей проєкт не був би можливим. Хотів би зазначити, що підставою, якби причиною для того, щоб розпочати обговорення щодо цього проєкту, були випадки появи написів в графіті ксенофобського характеру у Криму. Якщо ви пам'ятаєте, десь за два роки, за рік було кілька таких проявів у Криму, зокрема в адміністративному центрі Криму в Акмеджиті, або як зараз його називають, Сімферополь. І вони мали відверто антикримсько-татарський характер. Які можна було кваліфікувати як заклик до насильства. Але це питання почало обговорюватися в експертному середовищі серед українських експертів, і дійшли висновку, що якщо робити такий проєкт, то варто його запровадити на території усієї України і дослідити це соціальне явище по всій країні. Тому ми обрали такі певні чотири точки, які символізують цю Україну. Південь, північ, схід, захід, тобто Київ, Харків, Львів. Та Крим. Я хотів би почати з того, що таке взагалі символічне насильство. Я користуюсь терміном, який запровадив французький соціолог П'єр Бурдьє. Якщо зробити його довге визначення коротким, то це цивілізований замінник фізичного насильства, який виражає підпорядкований статус певної людини або групи людей. І в чотирьох містах, які ми досліджували, є спільні причини символічного насильства. Перше – це відсутність представництва територіальних громад у місцевій владі або нерівне представництво різних груп, намагання виключити певні групи з представництва. А друге – це неврегульованість земельного питання і непрозорість землевідводів. А з чого витікає? Хаотична забудова міст, самозахоплення і самоповернення споруд та земельних ділянок. Пан Дмитро трохи розкаже про гостинний двір, відповідний київський епізод. Далі це впливає на діяльність політичних радикалів. Є також молодіжні субкультури і субкультурні війни. Не обов'язково вони переходять в бійки, частіше це відбувається в символічному просторі, я пізніше це трохи проілюструю. І хаотичне і позбавлене смаку оформлення урбаністичного простору. Зокрема, ми вартимо уваги винятками. В тому числі це спричиняє до появи такого стихійного оформлення міст у вигляді стріт-арту. А як сказав один з учасників київської фокус-групи, графіті – це єдиний голос громади Києва. Після того, як в нас було фактично знищено муніципальні ЗМІ, коли вони стали цікаві тільки тим, хто розподіляє через них гроші, це дійсно один з небагатьох способів для молоді публічно висловитись. Домінувані соціальні групи спілкуються викривленою мовою, за висловом Бурдьє. Графіті – це і є та сама викривлена мова домінованих соціальних груп.
З психологічної точки зору, або ж соціально-психологічної, графіті є слабким сигналом щодо соціальної напруженості у місті, на які варто звертати увагу до того, як ці слабкі сигнали перейдуть до якихось сильніших. Наприклад, масових акцій протесту, бійок, погромів і так далі.